Вітання усім, до вашої уваги огляд тренувального спарингу минає. Підопічні Володимира Шарана теж готуються до продовження сезону. І на нашому ютуб-каналі ви зможете переглянути огляд їхнього спарингу із командою Бухара із Узбекистану. Ось такий був спаринг-партнер у української команди. Хлопці, як ви бачите, в наших прапорах. Ну і вийшов доволі насичений поєдинок саме у другому таймі. Я ось так проанонсую вам, що дуже цікаві моменти будуть у другій половині, тому додивіться цей огляд до кінця. Ось тут вилітає м'яч за межі поля. Не було як такого удару по воротах. Підбирання за футболістами минає уже в наступному моменті. І атака правим флангом. Дмитрук віддає хорошу дуже передачу. І далі уже момент виникає. Удар по воротах. І що цікаво, не було тут положення поза грою в цьому епізоді. Тут не розібралися захисники команди суперника. Футболісти Бухари, як бачимо, помиляються в цьому епізоді. І голкіпер виручає у цьому моменті свою команду. Ще одна помилка. Обрізка. Обрізка в цьому моменті. Вітинчук, здавалося б, віддав неточну передачу, але атака продовжується. Прострільний пас, і м'яч ледь не залітає у ворота. Дуже непогана атака. Вона продовжилася. І ось такий от удар. М'яч полетів повз ворота після удару Вітинчука. Дивимося ще раз. Ось цей момент. Не встиг Твердохліб замкнути цю прострільну передачу, але тим не менш ця атака продовжилася уже другим темпом. І ось тут викотив хорошу передачу Дмитрук. Ну і удар по воротах, удар, який заблокований. Дуже мальовнича місцевість, як ви бачите, навіс. І з кутового, і удар вище воріт. Не точно. Непоганий момент, але вдалося на другому поверсі переграти ось тут опонентів. Щоправда, пробити вище. Ще один момент, ще один навіс, і, як бачите, м'яч залітає у ворота, але арбітр підіймає руку. Це означає, що було положення поза грою, і підопічні Володимира Шарана не змогли у цьому епізоді забити м'яч, який би зарахував арбітр. Вони то відзначилися голом, але голом із офсайду. Непогано в цілому діяли на стандарті. В цьому моменті футболісти минає. Ще одна стрімка атака. І ось такий удар по воротах із-за меж штрафного майданчика. Чергова непогана атака. Момент у наших суперників. Бухара в атаці, був удар по воротах. І вдалося нейтралізувати тут небезпеку. Гравцям минає біля власних воріт. Дивимося ще раз. Ось тут непогано вдалося пробити головою. А в цілому ось такий перший тайм вийшов. Ну і як я вже говорив раніше, у другій половині було набагато цікавіше. Давайте дивитися за тим, як же ж атакували команди. Навіс у штрафний майданчик немає. Удару, підбирання за футболістами минає і пробиває здалеку німчанінов. Він вміє бити своєю лівою, вміє бити прицільно. Цього разу вдалося вдарити потужно, але м'яч полетів над воротами. Як бачите, відстань до воріт була занадто високою, дійсно, аби влучити у площину, треба було постаратися в цьому моменті. Погляньте, як далеко футболісти Бухари вкидали аути, атакують вони лівим флангом, проходить ось ця атака, і дуже легко двох футболістів минає, вдається проскочити, пенальті. Пенальті, і на 57-й хвилині гравці Минає зіграли не зовсім зосереджено власному штрафному майданчику. Дивимося ще раз, дуже легко вони пропускають суперника. І дійсно так не можна грати біля власних воріт. Не вдалося реалізувати свої моменти у першому таймі. Як бачите, на старті другої половини суперник зміг відзначитися забитим м'ячем. Став рахунок 1-0, не зміг Бандура виручити свою команду. Досвідчений голкіпер, він вийшов на поле у другому таймі, але удар був занадто потужний, практично по центру, під поперечку, і врятувати не вдалося. Момент, удар зі штрафного з рикошетом, Бандура потягнувся і
зміг перевести м'яч на кутовий. У цьому моменті, здалося, зачепив трішки м'яч. Ще один небезпечний момент в узбекистанської команди. А 77-ма хвилина. Бухара перемагає, вони почувають себе доволі впевнено. Біля воріт Бандури атакують, постійно тиснуть на ворота української команди. І ось тут виникає момент, погляньте, яка пожежа біля воріт минає. Дійсно, могли б пропускати другий м'яч. На щастя, цього не сталося. І пощастило, що тут не вдалося влучити по м'ячеві, як слід. Забрав м'яч до рук Бандура в цьому епізоді. 81-ша хвилина. Минай пресингує доволі добре. Пішла передача по флангу. І тут порушення правил. Звичайний фол і штрафний удар, стандартне положення. На стандартах Минай показував хорошу гру в цьому матчі. І м'яч залітає під стійку, під дальню стійку. Відмінно пробиває Дмитро Німчанінов у цьому епізоді. Дійсно, на другому поверсі він зміг ідеально зіграти у цьому моменті. Давайте ще раз дивитися. Ось тут він сам. Його ніхто не тримає. Погляньте, забули суперники, і Німчанінов ось так от зміг підправити м'яч під дальню стійку для голкіпера. Цей удар виявився доволі складним. 85-та хвилина. Минай продовжує атакувати. Вони відчули, що можуть забивати. І який небезпечний момент. М'яч зрізається у поперечку, потім рука, добивання від твердохліба. І гол. 2-1. Минай виходить вперед наприкінці зустрічі. Ось така драматична розв'язка. Здавалося б, спаринг, тренувальні збори. Але навіть у таких матчах можна побачити справжню зарубу. І Єгор Твердохліб відмінно скористався ось цим моментом. Дивимося ще раз. Тут ледь не забувають у власні ворота футболісти Бухари. Далі добивання Твердохліба номер 1. І номер 2 вже набагато краще. М'яч залітає у ворота. 2-1. Минай. Попереду останні секунди цього протистояння. Ну і, як бачите, на цьому все. Дуже хороші заключні 10 хвилин від команди Володимира Шарана. І в цілому задовільний, позитивний результат. Перемога над узбекистанською командою. Доволі насичений, цікавий, вийшов поєдинок, особливо у другому таймі ми це побачили. Ну, а наші партнери з компанії Panimatch закликають вас заряджати на улюблений вид спорту. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Футбол Хаб і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра-1. Футбол Хаб – твій зв'язок з футболом.